Ось, дивіться, привезла індичку. Світла індичка. Не знаю, згадала вона, що тут жила, чи не згадала, я поняття не маю. Я думаю, що знає, вона ж тут виросла. Так що, бачите, це від рудого індика, відніше від рудої індички, схрещеної із моїми індиками. Цій індичці 2 роки. Ось, повернулася додому, викупила я її назад, потім ще цій жіночці відблагодарю, дасть Бог, буде все добре, якесь м'ясо занесу, може, там, чи качку, чи, ну, побачимо, там, може, кролика якого, ось. А суму ту саму заплатила я, що вони в мене заплатили, коли забирали її. Ось, бачите, до речі, схоже на ту індичку, яка в мене позаминулого року осені втекла із мого господарства. Я колись відео, в мене є, до речі, на каналі, знімала і розповідала, що знайшли аж в кінці села свою індичку. У одних людей прийшли і нам сказали, що в них є індичка, чи то не ваша, бо ми бачили, що у вас індики є. Я кажу, так, у мене якраз індики пропали. А вони кажуть, іди дивіться, я приходжу, дивлюсь, вона. І мені здається, що це вона. Можливо, це ця індичка, подорожувальниця, яка вже 2 рази повертається до мене у двір по таких взагалі невероятних просто причинах. Так що, надіюсь, що це гарний знак. Надіюсь, що все буде добре. Да, зайка? Вона в них, в цих людей, в яких я її забрала, вивела курчаток, виховала їх. Ось, і каже, що в принципі вона нам і не потрібна, так що забирайте. Так що я забрала. Тепер у мене разом з курмі бігає ще індичка. Буде перший час, звичайно, що кричати. Ось, але потім я думаю, що все буде добре. Головне, щоб все було нормально, а там розберемося. Да. Вона ще, до речі, коли я прийшла до них у двір. Вона, до речі, ще біля курчат була, курчата за сіткою були, вони її вже відділили від курчат. Ось, але вона все одно до них туди стремилася, вона їх бачила, тому вона зараз стресує трохи. Ось, але така, бачите, світленька індичка, тут вона тебе. Так що такий в мене сьогодні день, поїхала, забрала і надіюсь тепер на краще. Да, індичка? Ну давай, дам тобі їсточки, давай, давай сипну щось, іди. Клю-клю-клю-клю-клю, зайонка. Тепер я можу хоч клю-клю-клю сказати, а то не було вже кому навіть на дворі клю-клю-клю казати. Іди, іди, дам тобі. А, нема тут, давайте пшенички сипну. Іди, клю-клю-клю-клю-клю, на, клю-клю-клю-клю-клю-клю. На, іди їс. О, їсть тут. Їж, їж, зайка. Голодна, бачите. О, їсть, дивіться, кість. Молодець, на тобі овес. Ой, дивіться, як овес хотіла. Там, може, овса не давали їй. Ти моя зайка. Все. Їсть. Ну, це добрий знак. Якщо їсть, значить, все має бути добре. Все, все, ні з ким головне не бийся. Щоб... Так, тихо, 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 не битися. Зараз дасть йому причухана. Так, все, не битися, не битися. Дивіться, дивіться, півень до неї щось там. Тихо, півень! Цей півень, напевно, індиків ніколи не бачив. Дивіться. Тихо, все, йди собі. Воно, вона їсти хоче. Дивіться на цього півня. Тихо, тихо, не треба битися, все. Ну, вони поки не вияснять, вони все одно будуть потім виясняти. О, дивіться, голодна, голодна індичка. Хай їсть. Все, друзі, надіємося на краще. Всім пока-пока.